Вітаю, ви дивитесь телеканал СТС, це проєкт «Персона» і сьогодні в нашій програмі представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України у Сумській області Лариса Якубенко. Коли почалось повномасштабне вторгнення, працювали 24/7. Наші всі медіа проявили себе дуже героїчно з перших хвилин. В умовах, коли зникало світло, зникав зв'язок, коли ворожі колони заходили на нашу територію. Слід за ворожим словом завжди є ворожа зброя. І Сумщина це відчула на собі, як це відбувається. Росіяни обстрілювали нашу техніку. І була обстріляна будівля радіокомпанії «Укрмаїл», експрес-радіо позивний в Конотопі. Дивом люди не постраждали, працівники компанії встигли за 15 хвилин до обстрілу закінчити ефір і вийти з компанії. Нашу Білопільську вежу вже обстріляли 4 рази. Героїчні такі історії наших колег з Сумщини. Працівники Тростянецької компанії, директорка і звукорежисер цієї компанії, вони теж ховалися в підвалі. Виявилося, що хтось з колаборантів місцевих здав їх окупантам, і окупанти їх шукали на тій вулиці, де вони живуть. Чи фіксувалися випадки на Сумщині, коли виходили матеріали з проросійськими настроями? Всі медіа дуже організовано дають відпір от таким наративам, які здійснюються через вброси, там телеграм-канали, інші ресурси. Добрий день. Вітаю вас. Хотілося б розпочати нашу з вами розмову з приємного. 16 листопада в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку, з чим хочу вас привітати і привітати наших колег. І на честь цього свята хочеться згадати історичні, вже героїчні такі історії наших колег з Сумщини, які, коли почалось повномасштабне вторгнення, працювали 24/7, збирали інформацію, видавали її в ефіри, друкували в умовах, коли зникало світло. Зникав зв'язок, коли ворожі колони заходили на нашу територію. Про які б такі історії ви б хотіли б розповісти? Дійсно, наші всі медіа і працівники телебачення і радіомовлення і зв'язку проявили себе дуже героїчно з перших хвилин, годин повномасштабного вторгнення. Так сталося, що Сумщина опинилася в епіцентрі бойових дій. Відразу майже близько 50% території були або окуповані, або у блокаді ворожими колонами, ворожими військами. І 60% телерадіокомпанії і 54% провайдерів аудіовізуальних сервісів – це ті компанії, які надають послуги кабельного телебачення жителям Сумщини, опинилися також або в окупації, або в блокаді. Але всі компанії намагалися дуже швидко самоорганізуватися, підтримували один одного і все ж таки продовжували свою роботу. І окрім інформування, ще розвінчували ворожі ІПСО, яких було на той час багато і є багато, розвінчували ворожі наративи, розповідали людям правду, а також на них ще поклалася така важлива функція, як оповіщення про повітряні тривоги. Бо відповідно до чинного законодавства всі телерадіокомпанії, незалежно від форм власності, повинні були здійснювати ці оповіщення. Але є одне але, відповідно, знову ж до законодавства, місцеві громади повинні були придбати спеціальні прилади, щоб в автоматичному режимі здійснювалося це оповіщення. Жодного приладу не було придбано в громадах, і сьогодні вони не придбані. І тому з 24 лютого минулого року наші всі компанії в ручному режимі і вдень, і вночі, і вдень, і вночі, да, дуже обмеженим ресурсом вмикали цю повітряну тривогу, повідомляли про артобстріли і не тільки в ефірі компанії, на своїх особистих сторінках, в соціальних мережах, на сайтах своїх компаній. Тобто компанії, телерадіокомпанії, провайдери з першого дня вторгнення працюють в дуже складному режимі, в дуже складних умовах, але все ж таки працюють, за що я їм щиро вдячна.
Пані Ларисо, ми вже другий рік поспіль живемо в умовах війни, і вектор і нашої, і вашої роботи змінився, змінив своє направлення. Ми, як прикордонний регіон, потерпаємо постійно від обстрілів на кордоні. Росіяни обстрілювали нашу техніку, саме ось в телевежу було влучання. Коли була територія окупована в Тростянці, постраждало обладнання Тростянецької телерадіокомпанії, якщо вежі, не вежі також. А що довелось пережити медіапростору Сумщини тоді? Насправді, вслід за ворожим словом завжди є ворожа зброя. І Сумщина це відчула на собі, як це відбувається. Були з перших днів атаки на інфраструктуру нашу інформаційну. І не тільки на вежі. От в перші ж дні була обстріляна будівля радіокомпанії «Укрмаїл», експрес-радіо позивний в Конотопі. Дивом люди не постраждали, працівники компанії встигли за 15 хвилин до обстрілу закінчити ефір і вийти з компанії. Але там була пожежа, були пошкоджені кабелі, і компанія все ж таки відновила це все і знову продовжувала виходити в ефір. І навіть якщо їхати в автівці, тоді і зараз, і пошукати на радіоприймачі частоту експрес-радіо, то можна побачити біжучий рядочок з відомою всім фразою про російський воєнний корабль. Да. Навіть компанія не злякалася після обстрілу, запустила цю фразу на своїй частоті. Нашу Білопільську вежу вже обстріляли 4 рази за ці півтора роки війни. Перше влучання було 9 березня, дуже серйозне, пошкоджені були опори, змушені були вимкнути передавачі, всі концерн, і в нас вежа не працювала. Працювала декілька місяців до літа, коли її вдалося відновити. Дуже сильно постраждало дійсно обладнання на Тростянецькій вежі, антенно-фідерні системи. І найбільше постраждали наші мовники і наші провайдери, які опинилися в зоні активних бойових дій. Це Охтирка, компанія в Охтирці, і місцева телерадіокомпанія Тростянець. Охтирчани, ми всі знаємо, як їх нещадно бомбили, обстрілювали, які там велися бойові дії. Вони змушені були ховатися в підвалах, без світла, без опалення, але ж наскільки було це можливо, місцева радіостанція «Охтирка», вона видавала в ефір новини, які відбуваються, поки не змушені були припинити мовлення. Тростянецька компанія теж ховалася, працівники Тростянецької компанії, директорка і звукорежисер цієї компанії, вони теж ховалися в підвалі, але вони змогли замаскувати кабелі, проводи і протягнути їх в підвал, замаскувати їх риболовними снастями і все ж таки видавали в ефір радіо, в марафон видавали і місцеві новини видавали, наскільки це можна було робити в цих умовах. Такий от інформаційний спротив був понад тиждень, а поки зовсім не замовкла вежа, яка отримала дуже великі пошкодження. Не сама вежа, а обладнання. Потім їм вдалося евакуюватися, і це дуже добре, бо виявилося, що хтось з колаборантів місцевих здав їх окупантам, і окупанти їх шукали на тій вулиці, де вони живуть. А на жаль, ми досі не знаємо, хто був цей колаборант, бо він ходив разом з окупантами. Обличчя його було закрите капюшоном, шарфом, і ми не знаємо, хто це був. Але от такі страшні речі там відбувалися. Провайдер Охтирський в перервах між обстрілами, колектив ТВК, вони ремонтували, відновлювали мережі, десь буквально з лінії боєзіткненнями, і чоловіки це робили з ризиком для життя, але ж робили. І мені теж розповідали, коли вони приїжджали кудись там в будівлю, то люди виходили, обіймали їх і казали спасибі вам, що ви нас не залишаєте без українського телебачення, і ми можемо дивитися, що насправді відбувається. І я дуже радію, що навіть ті мовники, які під час активних бойових дій окупації області змушені були тимчасово припинити своє мовлення, свою діяльність,
діяльність, вони в дуже короткі терміни повідновлювали. До речі, ваша компанія відновила одна з перших вже у квітні місяці мовлення. Охтирчани і тростянчани зробили це на початку літа. І знаєте, так знаково, що допомагали люди відновитися і інституції, які не мають прямого відношення до нашої телерадіомовної сфери, як, наприклад, обладнання допоміг купити Тростянецькому доброму радіо головний рабін України Моше Реовен Азман, за що ми йому дуже вдячні. У травні цього року на Сумщині приїздила голова Нацради Ольга Герасим'юк. Ми з нею також спілкувалися в цьому проєкті в персоні. І тоді ми з нею говорили про те, що російські мовники заходять на наші частоти, на наші сигнали. І тоді, як вирішення цієї проблеми, вона говорила про будівництво додаткових телевеж. Як зараз реалізувався цей проєкт, чи не реалізувався, чи з'явилися в нас ці вежі? Вежі на завершальному етапі будівництва цих веж знаходиться. Взагалі була розроблена після візиту пані Ольги Герасим'юк дорожня карта. В розробці цієї дорожньої карти взяли участь першочергово це наша Сумська обласна військова адміністрація, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Також долучені були концерн РРР, РРТ і державне підприємство УДЦР, який займається прорахунком частот, а також Держспецзв'язок. І ця дорожня карта, вона передбачає декілька напрямків, декілька векторів для розбудови нашого інформаційного простору і протидії російській ворожій експансії. І один з напрямків – це був саме будівництво двох додаткових веж на прикордонних територіях нашої області. Вежі будуються коштом концерну РРТ, і в свою чергу вони ці кошти отримали з бюджету саме для прикордонних територій, да, і будуються не тільки у нас, і в Чернігівській області, і в Харківській області. І це зможе полегшити ситуацію у нас на прикордонні, тому що дійсно ми багато років потерпаємо від російської інформаційної експансії. Росія готувалася до гібридної війни, вона готувалася воювати на всіх фронтах і на інформаційному фронті в тому числі, тому вони протягом 3 десятиліть будували додаткові вежі, вкладали туди кошти, ставили підсилювач, чи збільшували кількість радіочастот, і нам дуже важко з цим боротися, але ми робимо певні дії і не тільки будуємо вежі. Ось, наприклад, в минулому році Національна рада звернулася до державного підприємства УДЦР щодо можливості прорахунку потужності всіх передавачів, які задіяні для телерадіомовлення на нашому сумському прикордонні. Попередні висновки були такі, що можна збільшити потужність 50% передавачів, і робота в цьому напрямку ведеться. І ось вже в цьому році 6 компаній, серед них одна місцева компанія в Охтирці, місцевий мовник, який працює з позивним «Радіохід», 3 передавача суспільного мовника і 2 приватних мовника вже виходять з суттєвою, з більш вищою потужністю передавачів. Окрім того, замовляються додаткові прорахунки частот для нашої області, і Національна рада нещодавно виставила на конкурс 7 радіочастот, левова частка з них знову ж на прикордонні у нас. І ми дуже хочемо, щоб на ці частоти зайшов або суспільний мовник, або армія ФМ, військове радіо. Останнім часом фіксувалися випадки, коли вони заходили на наші частоти? Це фіксується постійно. Я вам скажу більше, що під час війни, спочатку повномасштабного вторгнення, ця експансія навпаки збільшилася. Тобто ми стали фіксувати більшу кількість радіостанцій, які у нас можна зловити на прикордонні. І нові навіть радіостанції, яких раніше ми під час моніторингів не фіксували. Ми ці моніторинги робимо наш офіс сумський, допомагають нам дуже з моніторингами громади прикордонні, дуже допомагають військові і державне підприємство УДЦР. Тобто ми отримуємо інформацію з різних джерел, порівнюємо її, аналізуємо і вже на підставі цієї інформації робимо наступні кроки по захисту нашого прикордоння. Зараз в умовах війни на ваші плечі покладено ще більше обов'язків. Ви постійно маєте моніторити, що виходить в ефіри, яка інформація, щоб вона не несла загрозу державі. Чи фіксувалися випадки на Сумщині?
Німеччині, коли виходили матеріали з проросійськими настроями? Ні, такого не було. І слава Богу, що такого не було. Всі наші медіа, і не тільки телерадіокомпанії, це і друковані медіа, це і онлайн-медіа, вони виявилися дуже свідомими, вони виявилися дуже патріотичними. Ніякого розповсюдження російських наративів, фейків, дезінформації у нас не було. Навпаки, всі медіа дуже організовано дають відпір от таким наративам, які здійснюються через вброси, там телеграм-канали, інші ресурси, то ми в цьому напрямку працюємо дуже злагоджено. І хотілося б поговорити з вами про важливі зміни, які відбулися в нашій сфері. Цьогоріч низка законів, яка була пов'язана зі ЗМІ, із доступом до публічної інформації, з висвітленням діяльності органів самоврядування, втратила чинність. Замість цих законів з'явився новий закон про медіа, який охопив усі ці напрямки. І хочу зазначити, що відтепер ми не засоби масової інформації. Ми медіа. З прийняттям цього закону, які найголовніші зміни в нашій, вашій діяльності? Насправді, закон повністю реформував нашу інформаційну сферу. І в полі зору Національної ради потрапили також, окрім телебачення і радіомовлення, друковані медіа, онлайн-медіа, сервіси на замовлення. Окрім платформ спільного доступу і окрім оцих додатків, як Телеграм, соціальних мереж. І це насправді добре, бо протягом багатьох років телерадіокомпанії, провайдери аудіовізуальних сервісів, вони були в правовому полі, їх діяльність регулювалася. А всі інші, така була, знаєте, дещо анархія, як я сказала, особливо в сфері онлайн-медіа. Зараз закон якби пропонує всім прозорі правила існування, прозорі правила гри. Тобто от є ці червоні лінії, які не можна порушувати. Це стосується першочергово захисту дітей, там є прописані дуже чіткі норми закону. Це стосується саме оцієї дезінформації, суверенітету України, мови ворожнечі, дуже чітко ці червоні лінії прописані. Ось, а все інше цензури немає, тобто медіа самі формують свою редакційну політику. Але якщо будуть порушення саме у цих сферах, то Національна рада буде реагувати дуже жорстко. Багато хто задає питання, а чому саме от тепер Національна рада так і називається з питань телебачення і радіомовлення, буде моніторити газети і сайти. Ну, насправді, просто під час дії воєнного стану, під час війни не можна вносити зміни в Конституцію України, тому поки така назва залишається. Над законом працювали дуже багато років, якщо я не помиляюся, майже 6 років. Дуже багато було до нього зауважень, правок, редагувань. Розробники закону намагалися врахувати всі пропозиції і водночас відстояти свою думку, як це повинно бути. Ось. Ну і Верховна Рада проголосувала за такий варіант закону. Насправді, що стосується газет, то вони обов'язково повинні пройти реєстрацію під час воєнного стану, і їм дається на це рік. В нас на Сумщині цей процес йде. Що стосується сайтів, онлайн-медіа, веб-порталів, як їх називають, то для них реєстрація не обов'язкова, вони можуть реєструватися добровільно. Ну і частина компаній телевізійних, які раніше були ліцензіатами, вони стали реєстрантами. Це саме ті компанії, які не використовують радіочастотний ресурс. От ваша компанія, яка веде кабельне мовлення, вона якраз стала реєстрантом, а не ліцензіатом. І я хочу сказати, що попри побоювання, що закон складний, закон важкий, там 300 сторінок майже, дуже багато нових положень, норм, новел. І попри побоювання, що як ми будемо всі працювати за новим законом, все ж таки ми роз'яснили, провели тренінги, семінари, практичні заняття. І всі вже працюють по новому закону, і таких якихось, знаєте, прецедентів
В нас, на щастя, немає. Сподіваюся, що всі ми і далі будемо працювати в правовому полі. Стосовно нових напрямків, саме друкованих медіа та сайтів, ви будете моніторити лише тих, хто зареєструвався, правда? Ні, неправда. Неправда. Ми моніторимо всіх, незалежно від того, зареєстровані вони чи не зареєстровані. Я вам більше скажу, для зареєстрованих медіа вимоги щодо штрафних санкцій, вони трохи ліберальніше. Ось. А от для анонімних і незареєстрованих вони більш жорсткі, особливо для анонімних сайтів. То це не означає, що тільки будуть моніторитися, тільки зареєстровані медіа. Тобто моніторитися... штрафні санкції будуть для всіх? Так, так. Якщо вони порушать оці червоні лінії. А як взагалі моніторяться ці нові напрямки? Чи додався штат у вас в представництві Нацради? Ні, не додався. Насправді у нас наших реєстрантів і ліцензіатів, кількість їх збільшилася майже втричі. Тобто, якщо у нас було раніше 30 телерадіо, 15 телерадіокомпаній, 15 провайдерів, разом 30, це що стосується сфери телерадіомовлення, да. Ось. То тепер в нас додалося ще місцевих газет близько 20 і стільки ж сайтів. Але це тільки ті, що активні на цьому ринку. Насправді, я так думаю, що сайтів у нас більше. Ось. І частина з них вже зареєструвалася. В нас зареєстровані на сьогодні 14 газет друкованих видань, бо серед них є і журнали. І серед цих 14 в нас є наукові видання, спеціалізоване видання. Дуже активно в процес реєстрації включилися наші університети Вищі Сумської області. І зареєстровано 13 сайтів. І ще декілька пакетів документів знаходяться на розгляді в Національній Раді. Але штат в нас не збільшився. Як було у нас дві людини на всю область, так і залишилося двоє. Але що стосується телебачення, радіомовлення, в нас є певні напрацювання, методики моніторингів. А що стосується газет, і онлайн-сайтів, то там теж нема таких особливих складнощів, поки ми вправляємося. Ви вже заговорили за платформи, діяльність яких ви не можете контролювати. Саме Telegram-пабліки, Viber-пабліки. І є багато з них токсичних, в яких надається недостовірна інформація, якась інформація, яка несе загрозу нашій державі. Як ми можемо і ви, і ми разом боротися із ними? Законодавчо ніяк, тому що новим законом про медіа, на жаль, не передбачено регулювання соціальних мереж і цих пабліків, цих платформ. Ми всі побачили, що під час війни дуже багато аудиторії перетекло саме в телеграм-канал. Він просто колосально збільшив свою аудиторію. За от останніми дослідженнями майже 76% населення читає новини в телеграм-каналах. Чому? Тому що вони короткі, і відео короткі там викладаються, і текстові повідомлення дуже короткі. Це зручно для отримувачів інформації, для споживачів інформації. По-друге, от коли блекаути, коли немає сталого зв'язку, інтернет-зв'язку, то все ж таки телеграм-канал працює, і Viber працює, там можна теж отримати інформацію, відео ні, але текстові повідомлення можна. І це все сприяло тому, що люди, дуже велика кількість споживачів інформації, жителів України, вони стали користуватися цими платформами. Але тут є велика загроза, що дійсно на цих платформах не завжди викладається повна інформація, не вказується джерело інформації. От ми вже побачили, промоніторили, що дуже рідко вказується джерело інформації. Немає балансу думок. Ось, є маніпулювання певні з інформацією, і через це там є великі ризики дезінформації, неправдивої насправді інформації. То це є проблема сьогодні. З одного боку, дуже зручний сервіс для користування, з іншого боку, є великі ризики неправдивої інформації. Але поки в законі немає норми, яка б це регулювала. От як повідомляв член Національної ради Олександр Бормагін, до речі, він один із розробників нового закону про медіа, що вже декілька разів Національна рада зверталася до цієї платформи Telegram з вимогою прибрати певні
речі звідти, але відповіді не отримали. І зараз буде зроблено певні кроки в тому напрямку, щоб з тими платформами заключити меморандуми щодо уникнення появи там дезінформації. Ну і паралельно юристи, розробники, громадськість працює над тим, щоб вийти з пропозиціями внесення змін у закон про медіа, бо можна вносити зміни в закони в любий, і щоб там додати ще такі от речі, які сьогодні ми бачимо, набули великої популярності, але вони зовсім анархічні, скажімо так. А пані Ларіса, свого часу ви також працювали на телебаченні, чи не сумуєте за цією діяльністю? І якби у вас був зараз вибір повернутися туди чи лишитися в Національній Раді, який би вибір ви зробили? Ну, насправді, це складний був би вибір для мене, тому що дійсно я пропрацювала 9 років в комерційній компанії, потім ще 8 років очолювала Сумську державну телерадіокомпанію, яка зараз переформатувалася в Суспільного мовника, була прямо причетна для розбудови мережі регіональної радіо у нас на Сумщині. Ось, і я була таким, знаєте, я називала себе граючий тренер. Тобто я була і журналісткою, і ведучою програми, авторкою, ну і ще і менеджером. І це було насправді дуже щасливі роки, бо ти реалізувався якось у двох іпостасях, скажімо так. Але на все є свій час. І зараз я не шкодую про те, що я працюю представником Національної ради у Сумській області, тому що тут є багато певних викликів, пов'язаних з нашим прикордонням, з нашим життям поряд з країною-агресором. І я знаю, що тут я можу бути дуже корисною, мені є де прикласти свої сили. Є результати позитивної роботи. І тобто на даний час я задоволена тим, що я роблю. І де саме я? У зв'язку з вашою діяльністю ви постійно маєте моніторити те, що виходить в ефіри, а коли ви відпочиваєте від новин і чи взагалі відпочиваєте? Ні, відпочивати 100% потрібно, бо може бути просто емоційне вигорання. І цього не можна допустити. Відпочиваю я, читаючи книжки. Я дуже люблю історичні книги, дуже люблю історичні детективи, бо там два в одному, є інтрига, є ще такий історичний антураж, фон. Ось. І можу ще подивитися серіали, я просто, ну, які там популярні, які набули там велику кількість глядачів, цікаві. І теж дивлюся. А ви любите подорожувати? Ой. Дуже. Це, до речі, один з способів зняти напруження, ось емоційно відпочити, то це один з моїх таких найулюбленіших відпочинків. Зараз українці все більше розуміють, скільки гарних і красивих місць у нас є в Україні для подорожей. І вже деякі складають такі топ-гайди, куди з'їздити після завершення війни. Топ-3 локації, куди б ви поїхали в Україні на відпочинок після завершення війни. В мене вже стоїть number one – це Кам'янець-Подільський, бо я там обіцяла приїхати подивитися. Дуже хочу ще подивитися Західну Україну, хоча там неодноразово була, але от в Чернівці я не доїхала. Таке файне місто, тож теж хочу там побувати. Ну і, мабуть, ще Івано-Франківськ. Саме на Західну Україну зараз всі напрямки. Дякую вам, пані Ларисо, за нашу з вами бесіду, за те, що розповіли про наших героїчних медійників, які протистоять ворогу в умовах війни ці 1,5 роки і будуть продовжувати протистояти. А я хочу нагадати нашим глядачам, що це проєкт «Персона», і сьогодні в нашій студії була представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України в Сумській області Лариса Якубенко. Залишайтеся з СТС, попереду ще багато цікавого.